До редакції нашого телеканалу звернулися обурені жителі ЧОПа з проблемою несистематичного вивозу сміття у їх місті. На відео, що вони опублікували у мережі YouTube, видно весь масштаб проблеми. Ось такий смітник на вулиці Латорицькій в місті ЧОП. Лежить вже сміття більше місяця. Як сніг зійшов, так це все сміття лежить. Це тільки мала частина з того, що валяється навколо. Це деревами по кущах. Ну і вітром рознесло вздовж вулиці. Коли наша знімальна група приїхала на це місце, сміття не було не тільки в баках, ще й навколо контейнерів трактор збирав відходи. Більше того, навіть комунальники з вилами прийшли допомагати. Про свій візит ми не попереджали ні міську владу, ні комунальників. Місцеві жителі запевнили, те, що сміттєзвалище ліквідовують – дивина, просто збіг обставин. Це такий совпадіння таке. От зараз машина, ну, скоріше всього, вони приїхали, тому що, може, зняли, що ви приїжджали. За словами жителів багатоквартирних будинків на вулиці Латорицькій, зазвичай на цьому місці купи сміття, нестерпний сморід, а влітку ще й мухи та щурі. І все через несистематичне вивезення непотребу. Бачите, що навіть обув спеціально треба мати, щоб викинути мусор. Ну, що цих контейнерів? Це ж мало, це по-перше. По-друге, що до них дойти невозможно. Що, я кажу, що віддільне треба взуття мати. Ну, і тут накидають, а там вже повно, то і там гора, і тут гора, і тут гора, скрізь гора. Таке собі гетто. Я не знаю, як іншими словами це назвати. Схожа ситуація і біля багатоповерхівки на вулиці Новозагородній. Стихійне сміттєзвалище тут посеред поля. Його не прибирають роками. Возле нашого дому мусорна свалка образувалася. Ми виносимо мусор в баки, а многі жильці, люди, які тут знаходяться, просто бросають пакети з мусором, відкриті возле мусорних баків, не соизволять вийти куди-то, я не знаю, куди подальше. У нас є ще там мусорки, в принципі, великі, ну, люди ліняться. За словами місцевих, тут не тільки не вистачає контейнерів, проблема і не у систематичному вивезенні сміття. Діла графік цієї мусорної машини, яка має їздити, і у них написано 2 або 3 рази, я не пам'ятаю вже конкретно, вони раз в неділю соизволять приїхати. Добре, якщо раз на тиждень приїжджають, але вони убирають тільки зі сміття з баків на цілий район, 2 смітника по 3 бака. Тобто і раз на тиждень. І таке неподобство жителі ЧОПа терплять вже не один місяць. Ми вирішили звернутися до міського голови із цим питанням. Валерій Самардак визнає, проблема є, і вона на контролі у міської ради. У нас на сьогоднішній день осуществляє вивоз мусора 2 фірми, по большому счету. По інерції ще та стара, яка техніка сломана, ці от железні, ви розумієте? Тобто, а техніка, учитывая, що вона вже практично ніяка, там, я був 30 років цієї мусорки, часто ламається, звісно, ці железні баки ми не графіком ніколи не вивозимо. Треба говорити правду в очі. Чопський міський голова запевняє, проблему із несистематичним вивозом сміття та недостатньою кількістю контейнерів вирішать найближчим часом. Буквально где-то полгода назад, чуть больше, мы создали фирму совместную, которая инвестировала в город сметезбиральную машину, установили часть баков, то есть пошел процесс установки и замена старых железних баків на пластмасові сучасні. Минулого тижня місто отримало ще 193 баки, що вже роздали у приватний сектор. І як тільки словацьке підприємство «Екочоп» закупить нові контейнери, у місті обіцяють навести порядок.